Привіт, Україно! Розпочинаємо підготування до жнив. Ось шви, бачите, я думаю. Бачите, проволока, і вона он прям в отвір попала. Це от з-під нього почало масло соплити. Якби відпустив ремені, монтіровкою там гнув, жав, нічого, все нормально, тобто пошприцюється і буде працювати, нікуди не дінеться. Що, ти їх запхаєш вже? Так. Зараз, підожди. Як паровозиком натолкати. Та ща. А? Краска не б'є. Ні, краска тут не б'є, це і треба переноску сюди підключати, це світ. Ну, да, тут погано. Ви зараз ми їх вкинемо. А де ти їх пхнув? Ну, все, вони під сім'ям. Ні, з цієї сторони, ось, возле елеватора. Ще того, шнеку оцього. Та поня. А, ну так це потім я витягну вже. Ні, так один хоча підтягни, а другий ті підтягну. Юрко, чого акумулятори ще не на місці? Щас буде, заряджались. Що там, поляки багато в цьому циклі? Та ні, тут тушу, поэтому. А, ну то видуємо потім. Ти візьми эту, щас ти тряпку дам, ти під этим, під акумуляторами витриш, де будуть стоять. Да, а потім, щоб ми компресором видуємо, ну щоб не цей, не знімати ж їх по 100 раз. Так. Що, солярку заливати, да? Сюди. Чо ти там? Ну акумулятор поставив. Да чо, блін, сам їх не вкинеш чи що? Так вони ж тяжелі по 40 чи по скільки вони кілограм, що їх тягати чи що? Ой, блін, так ти здоровий же, йолки-палки, блін. Ага. А що, ти витер уже тут? Витер, тільки поки ти злазиш, воно нападало опять. А, ну так ти під один витер чи два? Та й другий ось. Чи їх, наверное, на обоє все-таки знімемо, да, наверное, Юр? Ну будемо, що й тоді другий. Не парся, це, не закріпляй їх даже. Просто підсоединяй клеми і все, а ми потім їх це на вулиці витягнемо вже і продуємо по-людськи, бо тут бачиш, скільки грязі. Сюди поправлю. Ну так второй давай, чи що, бо ти зараз будеш плакати. Байдики. Скільки він там важить? Та тут не видно, на тому хорошо видно. Іди, подивись на тому. 47 кілограм. Ну, це половина тебе. Угу. Угу. Чуть більше, як менше, як там вважається. Менше даже. Ну, короче, 2,5 штуки надо на твій вес почти. Плачеш. Ти що, його заманиш, щоб він виліз з комбайна, чи що? Та ні, просто. Будеш? Давай. Залазь, каже. Може, ти слезеш сюди. Залізь сюди. Мусяня, я до тебе лізу. Та ні, пожалуйста. Паутини тут у вас. Так. Включена маса чуть була. Та яка разниця, ми ж акумулятори ж та знімали. Так, значить що? Музика работає. Саме головне. Камери теж. Ось так, я думаю, видно ж. Це теж саме головне. А сигналізація включалась чи ні? Так. Да. Теж работає. Ну все, теж саме головне. Ми ще не з'їли. Проводку? Да. Походу. Можна? Ти дивиться. Скажи, дід, залізь і дай мені ту черешню, да? Мусянь, скажи, залізь, дай. Да залізь, дай. Залізь, дай. Пожалуйста, казав. Пожалуйста. А що, солярку залили? Ну солярку залили, ну що, ми будемо виділуватися чи прокачати? Та прокачати зразу. Бо мало ли там, є давлення, нема. Ну. Так, треба ж муфту виключити чи, ну, чи да. Молотарку, бо зараз ми заведемося. Диви, як хорошо, а? Держиться. Що? Та що, туго? Єсть? Та ні, Костя виключає молотарку. Їдь же, пасатіже. Ах ти за де пішло назад, падла. Зробили ще ж, так? Та воротком. Та воротком же ще. Пересилить надо. О, легше пішло вже. Давай, давай. А, все, наверное, да?
Чи зараз коротишом попадеш? Фу, зараза. Да, все. Фу, протопливо, ну зараз подивимося. Рипить, по-моему, слышь? Он пежди. Ну так, чуть-чуть. Туда плюється вже солярку. В бак? Ну, да. Та ні, шлангачка ж должна бути повна була. Та ні, є, да. Ну так, трошки я качнув, якби, пару этих. Що, тут останемось? Ні, ми спускаємося. Ти що? Та пиляка. Та глушить тут ж. Глушить тросиком залізем. Зараз я подивлюсь цю масляну ету, що тут. Ну, держиться. Все, ти ж подивися там ето, давлення, типа. Все? Да. Давай. Слушай.